Мистецтво з металу та бетону. У Черкасах фестиваль паркових скульптур. Цього року композиції створюють 8 скульпторів з усієї України. Над чим чаклують, бачили мої колеги. Деталь за деталлю Наталя створює міфічного змія. Це найбільша скульптура на цьогорічному фестивалі у парку «Сосновий бір». Над нею працюють одразу троє скульпторів. Один із співавторів «Диво рептилії» – чоловік Наталі. Жінка каже, у майстрів роботи багато, а зайві вмілі руки їм точно не завадять. Мені приємно, мені дуже подобається ця робота. Чому сам? Не знаю, так народилася. Такою любов'ю. Я любила робити таку роботу ще, як була зовсім молода, ще як була підлітком. Мені подобалося займатися такою роботою. То я кайфую, як роблю. Змій – єдиний фантастичний герой на фестивалі скульптур. Решта – прообрази реальних прадавніх тварин. Тут і шорстистий носоріг, і мамонт, і мушля часів палеоліту. Над 9 скульптурами працюють 8 майстрів з усієї України. Автор змія Роман Турецький каже, за основу взяли істот, які колись жили у цих місцях. Зі скульптур у парку створять цілий інформативний комплекс для дітлахів. Така головна ідея фестивалю. Ми хочемо поставити два больших, достатньо больших стенда зверху і знизу, на яких буде описано про цих существ, і дитина зможе їх знайти. Відпочивальникам ця ідея до вподоби. У майбутньому експозицію об'єднають струмками та невеличкими басейнами. Частину скульптур вже завершили. Хоча відвідувачам парку вже кортить побачити казкову галявину з дивотваринами загалом. Хотілося б побачити все в кінцевому результаті. Коли буде водичка. Фестивалі паркових скульптур для Черкас не новина. З 2009 року вони стали традиційними. У Сосновому Буру за цей час з'явились цілі виставкові алеї. У минулі роки скульптури робили з каменю та дерева, цьогоріч з металу і бетону. Фестиваль планували закінчити до Дня міста 17 вересня. Та через мінливу погоду майстри не встигають впоратися з роботою. Тож офіційне відкриття перенесли ще на тиждень. Анна Демиденко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер.